Всім привіт! Як справи у вас? Сьогодні понеділочок. Ми прокинулися, ну я не знаю, як всі ми, але я особисто від вибухів, ну, типова, бляха, типове життя українця, коротше. Це, ну, якби це жахливо, але з іншого боку, знаєте, вже сидиш в коридорі, такі думаєш, ага, так, зараз от тільки полетіло, там ще приблизно 2,5-3 годинки, можна вже буде налягати спати, почати збиратися. Ми сидимо по правилу двох стін в спільному коридорі, я виношу туди стілець, пледик, і Льова спить в мене на руках. Зараз я приїхала на зйомку подкасту, я приїхала, як завжди, заздалегідь, тому що я людина пунктуальна, і це, ну, це, коротше, і плюс, насправді, але і великий мінус, тому що я можу припертися тупо на півгодини зараніше, ніж треба. От. Тут такий красивий зелений Порш приїхав, колір просто шалений. Дивіться. Зара, оно. Дивіться, який соковитий. Дуже пасує під мою яскраву рожеву сорочку. Пес! Привіт! Блін, тут прям справжня звукозаписуюча студія. Прикол. Я думала, що в нас буде, знаєте, такий подкаст, типу, з візуалом, все таке, а в нас прям буде чисто зйомочка музична. О, тепер я наче себе тільки чую, але... Ану, поговоріть. Раз, два, три, чотири. А тепер в мене скрежетіння. Тепер взагалі все... Більше все, да? Пропало. Ага, окей. Ви така чутлива. Русі, видно в камері? Русі, теж видно. Так. Можна зробити. Вкотре показую вам свій обід. Ось такий чудовий суп сирний, також панчалата. І в мене величезний гігантський капучино і паштет. Ми сьогодні тестуємо нове місце, якщо потім поділюсь враженнями. Запам'ятовуйте ось таке місце на Омболоні. До речі, дуже приємно. В нас було супер, все смачненько і дуже-дуже приємна дівчинка офіціант. Отут є прям біля віконечка, скоро тут ще буде літня тераска. Отримала тут новеньку посилочку від iHerb. Гель для вмивання, дуже люблю цей бренд Avalon Organics. Мені сильно подобається їх лінійка з шипшиною, я вам неодноразово її показувала. І ось взяла такий гель для вмивання з вітаміном С. 8 пептидів від Enough, всі так хвалять ці засоби. Буду теж тестувати, тим паче тут є SPF 50. За порадою лікаря взяла собі курс бадів. Нарешті цей пензлик знов з'явився в наявності, він неймовірний. Для Льовчика ось з таким смаком баблгам. Невеличку пасту від Desert Essence. Ось таку крест відбілюючу. Коротше, спробую, не знаю. Буду дивитися. Бо я комбіную зазвичай, наприклад, зранку відбілюючу, а на вечір використовую для чутливих там ясен чи якусь більш-менш таку лайтовеньку. І мої улюблені скрабики від Dove були на знижці, дуже люблю ці, або від Giovanni, теж на них знизу залишу посилання, ну і в минулому відео їх показувала. Тепер в мене, по-перше, велика розпаковка органайзерів. Це український виробник, я коли побачила, які класні дизайни вони роблять, дуже приємні. Просто, я не знаю, неймовірно приємні, найприємніші взагалі, які я бачила ціни, плюс те, що це український виробник, якого неодмінно треба підтримати. Я в них ось такий крутий набір, мені дуже сподобалась оця сіточка, тому що я знаю якість оцього матеріалу, він тупо невбиваємий, на 1200 обертів переш і взагалі нічого не відбувається. Оцей набір я побачила своїй подружці і така... Що? Дайте мені! Льовчику в шафу я взяла ось такий органайзер, щоб туди складати маєчки, футболочки, трусики, бо воно так лежить в мене стопочками, це не дуже зручно. І тут вони так круто придумали ось таку вкладку. Ви в дно цього органайзера його поміщаєте. У них ще є такі органайзери набагато більшого розміру, і вони ще закриваються, теж дуже зручні, якщо у вас, як в мене, немає шафи. Ось так це виглядає. Я коли вже перекладу всі речі в Льовчиковому комоді, покажу вам. Ще ось такий. Бачите, теж такі маленькі відділення. Сюди дуже зручно буде скласти, ну, щось маленьке, там, трусики, носочки Льовини. Я беру з собою завжди в поїздки утюжок для волосся. Блін, як це називається? Праска для волосся? Чи як? До речі, я бачила, що дівчатка ще сюди поміщають стайлер Dyson, тож якщо він у вас є. Ось така. Знаєте, я коли побачила ціну на оригінальний дайсоновський мішечок для переїзду, я така, що? Ні. Ну, в мене і стайлера нема, але ні.
Тому ось це ідеальна альтернатива. Оце я взяла з собою теж брати в дорогу косметичку з ліками. Ще одна річ, яку я взяла, щоб брати просто з собою або на заняття спортом, або в подорож, і теж взяла один тестовий. Це ось такий мішечок для взуття. Тут він досить великий. Тут такий матеріал, як вам дають в хімчистці, коли ви забираєте верхній одяг. Там така тканева, такий мішечок, знаєте. Воно розкладається, ну, така досить об'ємна. Тобто, якщо навіть у вас є чобітки якісь невеликі, або у вас невеликий розмір ноги, або якщо у вас великий розмір ноги, то сюди просто влізуть кросовки. Чоловічі 100%. Ну, тут, я думаю, що до 45-го розміру розтягнеться. Набір для того, щоб брати білизну з собою. Сюди поміщаються бюстгальтери, або, в принципі, можна скласти що завгодно, просто зручно, що вони зроблені так, щоб білизна з чашечками вас помістилася і не пом'ялася. Тут також є ось така зйомна, дуже прості, геніальні рішення. Зйомна ось така косметичка, можна сюди покласти там свої гігієнічні засоби, ну будь-що, або просто її відстібну, це якби найгарячіша новиночка. Дуже багато в них різних дизайнів цих косметичок, є дуже красиві велюрові і оксамитові. Кишенька і достатньо вмістка косметичка, тут також є такий хлястик, щоб може, не знаю, причепити, знаєте, в валізі, щоб вона всюди не валялася. Ось така вона об'ємна, я планую сюди скласти всякі штучки. Я часто зараз залишаюся, до мене приїздить подружка з Кременчука, і коли вона в Києві, я завжди залишаюся в неї, особливо коли вона приїжджає зі своїми дівчатками, то ми з Леною ночуємо разом, тому мені потрібен, знаєте, запасний варіант косметики, яка буде лежати в машині. Так, ну і останнє на зараз. Ось того крутезного сітчастого матеріалу, привіт! Ось така крахатулічка, я сюди планую складати всі свої провідочки. Потім побільше, сюди можна покласти, до речі, зарядний блачок від MacBook, тому що там вже ж велика оця белемба. Оця найбільша, теж дуже зручна. Коротше, я дуже задоволена, коли я складу всі речі в ці органайзери, я вам покажу, як я всередині вже там шафу організувала, але наразі можу вам від душі щиро радити. Хто це на мене чекає? Кітянка. Кітя. Привіт, мій солодкий. Що це зділа кусь? І дивись, що в мене є. Дивіться, кого розміру ти. Та ні, він трошки більший, але це хороша птилочка. Так, да? Скажи, нормальний розмір. А Боже, яка ти гарна, ти така богиня. Да. Вау! Ні, а що, треба було так одягтися? Я одяглася як монашка. А ще Вілінка дуже смачно готує, і минулий раз я в неї їла отакий кіш, прям дуже смачний. Вілінка мені ще з собою дала, і я ще вдома їла. І тепер я їй кажу, зроби такий смачний пиріжок. Ну, я просто пошуткувала, і Вілінка його справді приготувала. Дякую! Будь ласка. Лайк, підписка, коментар. Дзвіночок. Донатик. На ЗСУ. Ну, скажи, що нам. На ЗСУ, да. Приїхали на огляд чарівної квартири. Огляд ви бачите в Евелінки, я вам так зараз швидесенько покажу. Тут, до речі, дуже класна спальня. Привітальні пляночки з нашими іменами. Боже, яка краса. Де він побачив кеа? А чо? Кеа. О, тут немає. О, он він там, дивись, в іншому віконці. Дивись, він на підвіконні там. Може, це шпіон? Як це розвоздушення? Розвоздушення. Інколи тут буває воздушна пробка. І він в'яне з-за цього. Ми ще можемо поставити його в холодильник, воно вчить. Ну так, що взагалі, квіти такі, господи, ми зробимо що завгодно, тільки перестаньте оце. Пузирки від повітря, воно виходить. Це пузирки від просека, вона вас в бані. Ніякі це не укріп, це просеко. Тепер, дивіться, це бузок до... Ну, я не знаю, Віліна сказала, що зараз буде Девід Копперфільд буде вистрибувати із холодильника. А ну, дівчатка, вийдіть тут на балконі, пахне котлетками. Провівши розслідування, ми з'ясували, що це котлетки от тут. Боже, я прям чую цей аромат. Тільки що ми, до речі, бачили, що як одна машина в'їхала в іншу, але не встигли зафіксувати, тому поліція не викликала. Такі веселі приходи. Отам Оранта. Короче, а чого нічого не видно, я не розумію. Що це за прикол? Ми якраз зараз з Вілінкою розмовляємо про те, як це було круто раніше поїхати на Хрещатик. Дивись, який місяць.
Це вже було сьогодні. Є, до речі, пам'ятна дошка Дельського Володимира, це дідусь моєї знайомої Альони Дельської. Так що ось, хто знає Альону, передавайте привіт. Вже йдемо додому. Коротше, вечірній вайб якось не відбувся, коли в тебе комендантська година і ти постійно думаєш, що треба йти додому. Гульки якось не гуляються. Добре. Тільки що ми, до речі, бачили, що як одна машина в'їхала в іншу, але не встигли зафіксувати, тому поліцію не викликали. Такі веселі пригоди. Є, до речі, пам'ятна дошка Дельського Володимира, це дідусь моєї знайомої Альони Дельської. Так що ось, хто знає Альону, передавайте привіт. Вже йдемо додому. Коротше, вечірній вайб якось не відбувся, коли в тебе комендантська година і ти постійно думаєш, що треба йти додому. Гульки якось не гуляються. Зараз я буду знімати Херблітс, хочу зробити гарний постик. Виглядає зраночку, красивий вид на Хрещатик, кухня наша, була наша, вже не наша. Блін, в цьому році взагалі так багато бузочку. Час полювання на 5 полісток почався. Я не знаю, може якщо тут побачите десь, загадайте бажання і можете лизнути екран, щоб воно збулося. Подивіться на цей місяць. Я в шоках. Обіди. Ого. Він величезний і просто тупо на підлозі лежить. Обіди. Всім добрий раночок. Це продовження нашого влогу. Стояла, фарбувалася і думаю, в мене ж є нова пудра, яку я хочу вам показати. Ось така крихітка від Hermès. Дякую моїй кицькій подружці Насті, яка мені її прислала сюрпризом. Там ще лежить від неї парео з Маврікія. Я подумала, блін, треба її потестувати. В мене вже зібралась така невеличка колекція від Hermès. Ну, дуже невеличка. Дві помадки, купа пробників, парфумів і ще помадок, але тим не менш. Менше з тим. Дивіться, дуже круто, що пакування вони зараз роблять із переробленого картону. Я не змогла знайти своє оригінальне пакування від помади, тому що мені було цікаво, там був такий теж перероблений картон. Як і всі засоби, вона має власну коробочку. І ось така краса всередині. Тут огляд на помаду першу, яку я купила, матову, яка мені дуже не сподобалась. А от я потім купила в неї рефіл іншого кольору і залишу на друге відео, де я її тестую, теж посилання. Коротше, от вона, та, що в мене була, та, що не дуже прикольна, але колір дуже красивий, Rouge Boise. Симетричний, однаковий буде комплект, гарнющий. Дякую, Настя, тобі за це дуже. Це найновіша, наскільки я знаю, новиночка. Так, ну що? Я її, до речі, вперше відкриваю. Навіть для вас. Сама ще не бачила. Боже, яка вона красива. Ви просто гляньте. Написано, що це 0,1 відтінок. Серйозно? Боже, як вона пахне. Я як людина реально, яка сиділа в підвалі, не то, що там перші тижні війни, а наче я тільки з підвалу взагалі вийшла і бачу вперше косметику. Цей тональний мені дуже подобається. Він реально full cover, трохи навіть менше, ніж одне натискання, вистачає на все обличчя, ось, без всього. Коротше, він реально класний. І тут 100 мл, це на, не знаю, 10 років користування щоденно. Вона така красива, я просто навіть не хочу її руйнувати. Сьогодні... Блін, вона реально як бронзер. Ну ладно, буду сьогодні загоріла трохи. Дивіться, навіть так видно, що тут вже темніше обличчя стало. Хоча цей пензлик наносить дуже тоненько. Боже, може це бронзер? Healthy Glow Mineral Powder. Спочатку наносу ось цю свою пудру для закріплення тону,
А потім тою пудрою зробимо собі Healthy Glow. Оця пудра, до речі, розсипна, класна, прям вище. Рекомендаціон. Тепер давайте наносимо наш Healthy Glow. Слухайте, дуже красивий колір, реально. Вона хоч і пресована, але вона така прям міленько дисперсна. Знаєте, коли ти набираєш пудру, а вона прям так тоненько. Хоча вона дуже пігментована. Не дарма, певно, я хотіла хайлайтер від Hermes, тому що я знала, що він буде класний. Дивіться. Боже, це ж просто ідеально. Ідеальні вилиці. І, до речі, на обличчі цей аромат не відчувається. Так що, якщо ви чутливі до ароматів, то все буде в порядку. Зараз я швиденько нафарбуюся далі і буду показувати вам розпаковку і побіжу. Тож не перемикайтесь. І взагалі там є ще одне дещо дуже класне, так що почекайте. Мама попросила придбати їй ось цю туш від Буржуа, сказала, що дуже класна. Я її купила, вона була на супер знижці. І, до речі, я вам залишу посилання. В мене є спеціальний промокод, який можна використати на всі-всі-всі-всі-всі товари, представлені на сайті офіційного дистриб'ютора. Знизу буде посилання. І ви отримуєте знижку 10%, і ця знижка, вона ще й сумується з цими знижками, які вже є. Тобто товари можна придбати майже безкоштовно. От, тому на Буржуа, боже, знаєте, в мене в Буржуа є найулюбленіша помада. Якщо ви давно зі мною, ви бачили, я робила великий огляд всіх відтінків, теж залишу посилання. А ось ця помада, я знайду десь, прикріплю фотку. Він такий красивий, це ідеальний червоний. Номер 4, вона така прям природньо ніяка. І ось ця 11-го номеру, вона матова. В ній ось така крахатульне, щіточка, я не знаю, аплікатор. І через те, що він реально як паличка, не можна ідеально профарбувати контур губ. Я в Парижі була в цій помаді, залишу, коротше, посилання, подивіться. Вона така красива, це капець. І далі ще я взяла рідкі колготки для ніг від Флормар. Я вже один разочок пшикала, щоб подивитися, який господи, відтінок. Тест-драйв цього засобу зроблю, але не сьогодні. Ще я була на презентації Кодалі з їх сонячною лінійкою. Супер улюблений продукт, я вам вже показувала. Це сироватка Avina Perfect. До речі, зараз такою користуюся. Також два засоби для обличчя. Один крем, а інший флюїд. Ще один косметичний засіб – це новиночки від Clinique. Вони, якщо знаєте, в них є легендарний бальзам для зняття макіяжу. І зараз вони випустили нову версію із вугіллям. Це для жирної шкіри, щоб її добре очищувати. Ось так виглядає, він чорний. Просто як пісок на Тенеріфе. І з іншої сторони в мене є оце їх класичний бальзам. Біленький, але ви його розносите, і він дуже добре змиває макіяж. Дійсно, його дуже люблю. Він змиває все підчистую, як то кажуть. Від українського бренду, 13 літера. Яка в нас 13 літера? 13 літера. Ось такий костюм. Дивіться, тут колосочки. Так, це для Льовчика костюм на 5 рочків. Ось така футболка. Ось тут знизу така жовтенька штучка прошита. Блін, такий приємний матеріал. Знаєте, як стрейчовий котон. Так це називається? Такий прям м'якесенький, цупкий, але такий, знаєте, він трошки тянеться. Ось тут така двониточка з цього боку. Я дуже люблю такі штуки, бо я ненавиджу флісові всякі приколи. І ось тут дуже класно зроблено. Вони, бачите, не знаю, бачите чи не бачите. Вони край обробили, ну от, прошили, а ось тут обрізано. Тобто воно буде так прикольно закручуватися, але не буде псуватися край, не буде він розсатуватися. Побачила їх в Таргеті, бачила цей костюм. В них ще є такий білий з блакитним, але льові білий, ну це якби просто на один раз. І ось такі шортики. О, це, звісно, на дрищів ідеально, тому що льові в мене худий, і це буде супер. Так, і кишеньки. Льова буде ховати туди свої машинки. І такі ж теж, типу, обрізані, але все одно оброблені краї. Блін, молодці, слухайте. Я обожнюю ось такі рожеві речі. Подивіться. Я просто коли побачила цього динозавра, чи це дракон, я не знаю. Але подивіться, по-перше, як мені гарно в рожевому. Просто добрий вечір. Я ж дракон по китайському гороскопу. Кишенька, вона, до речі, працююча. Клас! Мені дуже подобається. Я залишу посилання, до речі, на все внизу. Так що, будь ласка, відкривайте. Розмір ML.
А вони мені надіслали розмірну сітку, я собі там щось прикинула. Вона, до речі, цей унісекс. І там в цій футболці взагалі хлопчик був. І я така думаю, о, прикол. Раз уж в нас пішла розпаковка українських брендів, моя сестричка мене познайомила з українським брендом взуття Леонченко. В моєї сестрички від цього бренду колекція, ми так прохували по пам'яті 7 пар, якщо я не помиляюся. І вони мені пошили взимку, боже, якщо я не помиляюся, за 7 днів, хоча казали, що буде 2 тижні, але вони молодці, я прям взагалі просто сервіс топовий. А я, знаєте, от я той клієнт, на якому можна перевіряти сервіс. Мені якщо щось не так відповісти, я така, все, пока. Я якби сваритися не буду, я просто мовчки йду в закат. От, і вони прям витерпіли всі мої зайоби, коротше, молодці. Дуже раджу, тому тепер у мене від них друга пара. А перші мої були рожевенькі, ті, що такі чобітки рожеві з у влог з Парижу. Ви їх тут бачили? От, там, де і помада, там і вони. Подивіться. Я не пам'ятаю, вони їх називають. В них є трексайдери, а є... Коротше, якщо вам сподобається, скиньте їм оцей скрін і скажіть, оці хочу. Я дуже довго обирала. Я хотіла повністю леопардові, в них є красиві леопардові принти. Я колись подібні міряла в Луї Вітон. В нас Луї Вітон закритий, і як ви розумієте, Луї Вітон якби трохи не на часі. Ці деталі, цей колір. Я дуже давно, ще до того, як замовила свої чобітки, коли мені Катя тільки розповіла про цей бренд, я зберігла собі оці. І я подумала, блін, ну я зберігла, вони мені сподобалися, чого не взяти то, що тобі подобається. І я от кожен раз заходила до них на сторінку, бачила оці чоботи і думала, господи, ну які ж вони ідеальні. Тепер вони мої, ідеальні, і я, певно, сьогодні в них і поїду, а чоб ні. Так, можна буде підписати, що спонсор цього відео і наступного моєго відео, моя подружка Настя, до речі, перейдіть, в неї неймовірно красивий інстаграм. А я колись на неї підписалася просто, ну як просто на дівчинку з неймовірно гарним інстаграмом, при тому, що я людина, яка ніколи не підписується на незнайомих людей. Коли в мене з'явився інстаграм, я підписалася тільки на своїх подружок, і то не всіх. А потім ми з нею випадково познайомилися на презентації. Коротше, знаєте, я от нещодавно, от з Леночкою, яка з Кременчуга, ми всі разом вже ж їздили в Кенію, і познайомилися ми в цьому, в Кападокі. І знаєте, от я от зараз думаю, що, блін, мені так пощастило. По-перше, майже всі мої друзі в Києві, ніхто не виїхав, ну навіть Настя, вона нещодавно приїздила, і ми такий класний день разом провели. Коротше, було неймовірно. І я думаю, бляха, мені так пощастило з друзями, і якщо ця штука, скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти, працює, то, блін, в мене такі офігенні друзі, що я дуже офігенна людина. Коротше, спонсор цього відео і наступного відео – Настя Май Анастасія. Підписуйтесь. Ви готові? Та-дам! На вас очікує скоро величезний огляд бренду Rare Beauty. Я нічого від нього ніколи не пробувала. Я Насті кажу, Настя, а що ти, типу, ну, не зробиш розпаковку? Вона така, та ні, я краще подивлюся, як ти її зробила. Боже, Киця, дякую. Це на наступне відео. Будь ласка, лайк, підписка, дзвіночок на Настю. Щоб не пропустити, це, звісно, прикол, коли один блогер другому блогеру відправляє косметику на огляд. І ще в мене нарешті Віледа. Знаєте, бренди стали оживати, і це дуже приємно, тому що ви ж знаєте, що коли мені щось класненьке присилають, я із задоволенням завжди ділюся з вами. Тож, Віледа надіслали прес-пак зі своїми новинками із лінійкою з гранатом. Гарно мені, до речі, пасує червоне. Тут така маленька косметичка. Ви знаєте, я думаю, що треба буде зробити якийсь приємний розіграш. Я не знаю, чи в цьому відео, чи в наступному. Чи ви ж знаєте, я дуже люблю робити подарунки. Тож, будь ласка, підписочка на інстаграм, бо часто я роблю розіграші там. Підписочка на канал. Дзвіночок, щоб не пропустити нові розіграші. В нас тут косметичка, олія-бустер для обличчя, підтягуючий нічний крем. Це, до речі, вся лінійка, яка діє на підтягнення шкіри. Сироватка ось така. Також денний крем і крем під очі. Все розпакували, наче все.
Так, дуже дякую вам, що ви, бляха, ці 28 хвилин, я не знаю, скільки я це змонтую, були тут. Я побігла далі, або в інший влог, або ще в продовження цього. Тож, якщо що, до побачення, а якщо не до побачення, то дивіться далі. До речі, ви питаєте, де я купила оці каблучки, чесно, я не пам'ятаю. Це був інстамагазин, і я не можу знайти ту дівчинку, але вона, якщо не помиляюсь, була якась акторка, і от такими штуками займалася, це я ще в карантин купляла. У мене на тест-драйві оця шалена крихітка Mazda Miata. Боже, яка вона гарна! В мене колись був кавалер на такій тачці, тільки блакитній, ну і в старому кузові. Ви що, тут ще й кабріолет, криша відкривається. Ну все, зараз зажжом. Знаєте що? Сказати, що мене плющить, це просто не сказати нічого. Бляха-муха, я в захваті. Тупо в захваті. Добре, що я тепер дістану всі свої SPF-ки. Я вам в минулому влозі показувала SPF. Та в мене колись була машина з панорамною кришею, мій минулий смарт старенький. І це взагалі дуже круто, коли є, знаєте, світло, і це взагалі інші прикольні, класні відчуття. Ми приїхали в Намалаку, зараз чекаю на свою Лєночку, теж в минулому влозі її показувала, вона приїхала знов по справах в Київ, от, і ми домовилися, що підемо в рожеве кафе. Взагалі оця тема, коли в кіно показують, що їдеш в кабріолеті і волосся назад, ніфіга подобного. Їдеш в кабріолеті і волосся тупо в морду, тому що завихрюється повітря і реально все летить в обличчя. Як Дайсон працює, до речі, отак само. Ось таке в нас гарненьке місце, щоб інших людей не було видно. Всякі маленькі деталі, тут дуже гарно, це другий поверх. Ось дивіться, таке все рожеве, це найрожевіше кафе Києва. Так, от вам трошки покажу ціни. Лена мені привезла подаруночок, ну я вже побачила, що це жопка. Дякую. Дивіться, яка в мене красунка, боже, я не можу. Оце така вазочка, колір такий красивий. І тут, до речі, ще ось такі штучки наклеєні. Бачите, щоб вона не псувала ваш стіл. Блін, вона не перевершена. Дякую. Нам принесли сендвіч від Максима. Це сендвіч, створений офіціантом Максимом. І також тут ось такі оладки, і кава, і також у нас чайок. Тут дівчаток фотосесія, тому тут дуже так гамірно. Дуже смачного, тут дуже гарна подача і дуже прям така класна атмосфера. Тут для порівняння людина в кедах і людина, яка на минуточку їхала з Кременчуга просто. Як вам, нормально? Я кажу, Лена, я куди їхала? Вона така, нормально, дуже зручно, дуже зручно. Ну і що, фінальна стадія нашого ожиріння. Хатинка. Це красива в мене дівчинка. Боже, який красоти. У нас тут ексклюзивчик, нам дозволено одним очком зазирнути. Боже, в нову залу, дивіться, яка красива. Бачите, така свіженька, зелененька. Вау. Тут є такі стільці з гойдалками. Дуже класна ідея теж. І літня тераска в них тут гарна. Я дико вибачаюся, а що це за розмір авокадо? Ну, більше за мою руку. Прикол. І коштує ще сносно. Я в шоках. Реально, він просто гігантський. От, звичайний авокадо, це як кавун. Ти маленький, Масик. Із сусіднього візочка песик до мене почав вилазити. Смішний. У нас зараз дуже популярний ось такий бренд. Називається «Цвіте терен». Ось це така сережка, моносережка з маком, ось таке сердечко. І ви можете її впізнати по ось цих голубках. У них багато таких прикрас, дуже симпатичні. Такі прикольні є герберки. Дуже гарна. Дуже красиво. Бачите, така наче махрова. І ще, знаєте, яка прикольна? Ця. Я думала, що ця остра, це герберка. Як я пошуткувала Лені, що це продукти, від яких не можна втратити фігуру. Отакі в нас святкові шопи просто. Там нам допомагає знайти кординочка наші зочки. Ось така фіша. Приїхала моя зайчушка маленька додому. Так, приїхала моя кума.
Привіт. І каже, можна я себе волосся пофарбую? Я кажу, я не знаю, я ніколи не фарбувала. Коротше, зараз буду навчатися, як краще зі блогер року фарбувати волосся. От, так що, давайте, тримаємо пальчики. О, до речі, це класна фарба, так? Ми не знаю, але вона мені подобається вже багато років з нею. Особливо мені подобається оцей надпис безім'яко. Залишу посилання на вільні віконечка. Не смійся, бо це твоя голова. Моя робота завершена. Дивіться, я ще зробила ось таку зачіску. Боже, гарно, капець. Оце я майстер. Золоті ручки. Блін, красиво дуже.